В апреле 2019 года вышло постановление правительства номер 373 о порядке оплаты коммунальных услуг для льготников. Напомним его содержание и некоторые изменения к нему. Відповідно до зазначеної постанови, пільги будуть надаватись у безготівковій грошовій формі. Що це означає? Це те, що нараховуватись пільги будуть управлінням соціального захисту. Інформація про нараховані пільги вона буде передаватись до міністерства. Міністерство буде інформацію надавати до Ощадбанку, а також перераховувати кошти на пільги Ощадбанк. Ощадбанк буде вести персоніфікований облік кожного пільговика, де будуть зазначатись дані, сума нарахованої пільги по кожній послузі, будуть відображатись дані про перерахунок коштів. І, відповідно, Ощадбанк буде здійснювати розрахунки по пільгах з підприємствами, надавачами житлово-комунальних послуг. Велике прохання надати пільговиків. Пільговики – це і перша, друга категорія потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи та ліквідаторів, учасники бойових дій, учасники війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, багатодітні сім'ї. Терміново надати до управління номери мобільного телефону, тому що відповідно до постанови передбачено смс-інформування про суми перерахованих пільг щомісячно. Пільговики будуть зобов'язані сплачувати фактичний обсяг нарахованої плати за послуги комунальні. Також є можливість, відповідно до цієї постанови, люди, які хочуть отримувати кошти готівкою, в їх є ще час, до 15 жовтня подати до управління заяву, в якій потрібно зазначити реквізити банківській установі, на які вони бажають отримувати суму пільги. По закінченню опалювального періоду підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, будуть надавати інформацію по пільговиках, в яких є заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг понад місяць. І якщо люди отримували готівкою і мають заборгованість, то вони вже втрачають право отримувати готівкою кошти. Але, мабуть, як моя думка, в зв'язку з тим, що все одно якби сума пільги вона не є більшою, ніж це сума нарахована за спожиті житлово-комунальні послуги, це особисте питання кожного пільговика, як йому зручніше. Чи за нього буде кошти перераховувати Ощадбанк безготівкові, повідомляти про суму перерахованих коштів, або ж людина отримує на рахунок готівку і нею користується, знову ж таки, для оплати житлово-комунальних послуг. Також, відповідно до зазначеної постанови, якщо станом на 1 червня, тобто по закінченню опалювального або неопалювального сезону, будуть обліковуватись кошти невикористані, то вони будуть зараховуватись на поточний рахунок, відкритий в Ощадбанку. Якщо такого рахунку немає в людини, людина повинна бути звернутися до Ощадбанку і відкрити рахунок. Про це також передбачено смс-інформування. Тому, будь ласка, пільговики, і ще раз наголошую, надайте до управління соціального захисту номери мобільних телефонів. Можливо, при особистому зверненні в 110 кабінет або 208, а також можна за номером телефону 3012 298 96 або 3011 і внутрішній 128. Дякую. Наскільки я знаю, ще є одна маленька проблемка, і вона касається где-то 500 чоловік в нашому місті, що йде обмін удостоверення першої категорії. Відповідно до зазначеної постанови передбачено на даний час заміну посвідчень першої категорії до 1 січня 2020 року. Тобто прохання громадян, які ще не подали документи на заміну, все-таки якби пришвидшити і звернутися до управління соціального захисту, кабінет 114. Необхідно надати копію посвідчення першої категорії, яке підлягає обміну, копію паспорта, копія трудової книжки, оригінал з собою, копія військового квитка, якщо це були військовозобов'язані, в них в військовому квитку зазначений період ліквідації. Дві фотокартки розміром 3х4 на матовому папері, а також експертний висновок. Це експертне заключення про те, що захворювання пов'язано
з роботами ПЛНА на ЧАЕС та довідки МСЕК. Даний час поки що необхідно це зробити до 1 січня 2020 року. Ну, тобто, треба займатися цим не 30 декабря, а вже сьогодні? Вже сьогодні. Тим більше, що це питання розглядається комісією і дуже великий обсяг роботи, то це якби затягує, навіть десь біля 2 місяців іде заміна.